Я трошки в іншому контексті, панове. Щойно в садовому стоїть на хвіст, він починає говорити про молитву. Чи він такий затятий вірянин? Чи він такий побожний? Щойно йому настають на хвіст, він починає розповідати про, що сьогодні свято велике. Ну, панове, ми ж не говоримо сьогодні, що нині Михайла. Тремо вже другу годину розмову. Ми говоримо на серйозні політичні теми. А людина з'їжджає на те, що насправді є надзвичайно інтимним, глибоко духовним. Це останнє прибіжище негідників – апелювати до релігійних цінностей. І це один із найяскравіших лицемірів, фарисеїв і негідників на всю країну. Йому у лицемірстві нема рівних. А ще, коли цей лицемір вбереться у вишиванку і вийде замість ксьонза на казальницю у кожній другій церкві Львова, то умлівають сліпаки перед ним. То нехай ці сліпаки прозріють, а його врешті посадять. Тоді я поаплодую.